до кандидатів, які працювали у конкретних підрозділах міліції. Зокрема, деякі члени комісії сприймають необхідність посиленої уваги до цих кандидатів як виправдання образам та зловживанням повноваженнями. Ми зверталися до юристів і організаторів атестації з проханням провести роз'яснювальну роботу з усіма членами комісії. Проте вони не відреагували належним чином. Крім цього, юрист прямо сказав, що таке ставлення є прийнятим. Ми висловлюємо рішучий протест проти будь-якої дискримінації, прямих безпідставних звинувачень та порушення прав кандидатів. Заявляємо, що будемо вимушені вийти зі складу комісії у разі, якщо вищезазначена практика буде продовжуватись. Марина Тарасова, Наталія Новік, Центр інформації про права людини. Будь ласка, представники преси, у нас це офіційне звернення правозахисників, які приймають участь в цій комісії. Я дуже прошу вас, щоб потім після закінчення брифінгу з поважнішим юристом Антоном Геращенко, який проводить реформу поліції, підійшли потім і звернули увагу, бо це дуже важливо. До того ж, правозахисники наголошують на тому, що в комісія це, якщо туди приймають людей без професійного досвіду і так далі, то це має бути або дорадчим органом, який просто буде рекомендувати, а не приймати рішення в останній інстанції. Або склад повинен бути регулюватися, і туди повинні набрати професіоналів. Якщо це психологічні тести, там мають бути професійні психологи. Якщо це тести на профпридатність, там мають бути професіонали. Але ж ніякому чином, вибачте мене, будь ласка, я нормально відношусь до нових патрульних поліцейських, але яким чином людина без звання, патрульний поліцейський, може приймати участь в атестаційній комісії людей, які набагато вище по ньому в атестації фактичного свого керівництва. Це ж абсурд. Це повністю руйнування всієї адекватної системи. Я як громадянин України, як киянка, як людина, яка постійно виходить на якісь протести і так далі. Я розумію, що ми постійно в якомусь знаходимося в якомусь конфлікті з владою. Я хочу, щоб у мене в місті була нормальна міліція, нормальна поліція. Але те, що зараз робиться, це просто жах і руйнування всього і вся. І в кінці кінців це завершиться, я не розумію чим, чесно кажучи. Дякую. Дякую, пане. Ну, всі, хто хотіли виступити, записалися, виступили. Слово надається Васюку Петру Григоровичу для зачитування відповідного нашого звернення. Шановні колеги, за підсумком.